Ось так полтавські рятувальники пожежної частини номер 2 проводять показові тренування біля цієї 7-ї міської школи. Серед них 29-річний Олександр Михайлик. Про професію пожежника каже, мріяв з дитинства. Будучи приблизно в класі 5-му, був в першій пожежі на рятувальній частині, і там був показовий виступ утренник для дітей, і нам робили показове розгортання, і понравилось. Пожежником став після армії. Відтоді працює рятувальником упродовж 5 років. Для пожежника головне – запобігти, врятувати, допомогти. Це наш девіз. Чи потрібно встановити трьохколінну висувну драбину для підняття на третій, на другий поверх? Чи потрібно вдіти апарати на стиснутому повітрі, якщо дуже задимлене середовище? Чи потрібно включатися в першу чергу для рятування людей? Працює Олександр Михайлик під керівництвом Олександра Стоножка. Старанний, то дуже, але не зважаючи на свій молодий вік, користується повагою в колективі, завжди дуже він орієнтується в надзвичайних ситуаціях, дуже грамотний пожежний рятувальник. Щозміни пожежник виїжджає приблизно на півдесятка викликів. Богдана Кужильна, Сергій Єрохов, новини ЮА Полтава.